Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. Місяць я живу в Саранді і знімаю звідси свої відео. Албанія – чудова країна, і я показую вам це. Сьогоднішнє відео буде про вечірню набережну. Отож, тицяйте на вподобайку, пишіть коментарі і бажаю гарного перегляду. 7 година вечора, я на пляжі. Саранда, Албанія. У мене тут такий напій в руках. Вперше побачила оцю лемон-соду без цукру. Її тут п'ють майже всі, в всіх ресторанах і кафешках вона подається, в всіх магазинах є такий місцевий аналог фанти. Але усюди вона була в класичній версії, а тут натрапила на ось таку. Я взагалі таку водичку дуже рідко п'ю, але без цукру мене зацікавило. Тут є підсолоджувач якийсь. Вона не така кисла, щоб це було прям неможливо до пиття. Цікаво. Лемон сода. Пляж ще повен, але парасольки вже складають. Але зараз і без парасольки класно. Це такий час, коли тепла вода, сонечко вже не пече і відпочинок просто ідеальний. Я сьогодні зупинилася біля катамаранчиків. Мені подобається оцей, який з дахом. Тому що коли сонце в зеніті, то кататися без тіні, мені здається, майже неможливо. І трохи звуків води для вас. Я спеціально інколи в відео вставляю просто море, щоб ви теж послухали такий собі АСМР. Пляж отак виглядає ввечері. Перевірено на власному досвіді, парасольки ці справді безкоштовні. Я просто кайфую від такого сервісу на міському пляжі. Особливо ввечері багато вільних. І сюди можна приходити просто послухати звуки води і подихати цим повітрям. Воно тут неймовірне. Як виглядає пляж? А отак, отака галька, рідко трапляються ось такі гарні речі, але загалом це камінчики. А ми з вами, глядачі мої, ще побудемо біля моря. Я вам вже казала, що в Саранді я місяць житиму, час плине швидко, 2 тижні вже майже минули. І ще 2 залишається, а потім я поїду в інше місто біля моря, тут в Албанії. Отож, можете писати свої здогадки в коментарях, а я потім або натякну, або скажу правильну відповідь, або вже дізнаєтесь, коли поїду. Так виглядає набережна ввечері. Вона обростає людьми і розвагами. Переді мною морозиво, такий турецький стиль, морозиво Дондурма, запрошує хлопець купити в нього морозиво. Люди виходять на променад, гуляють, і загалом тут вирує такий курортний дух. Черга стоїть до креперії, тут можна купити спеціальні такі албанські млинці з начинками. Готують тут млинчик, 250-300 лек коштує, начинки солодкі, з нутеллою, фруктами, яблуком. Тут продається морозиво. Буду робити такий довгий кадр, щоб у вас було відчуття повної атмосфери. Потім я підіймуся в цей бар, але це буде трохи пізніше. Церкву бачите, біля неї я годую кошенят. Тут ввечері художники виходять, продають свої роботи. І ось тут, до речі, можна буде дізнатися подробиці про поїздку корабликом, морську поїздку. Набережна дуже відрізняється в день та ввечері.
ввечері зовсім інша атмосфера. Гарні люди різні виходять сюди гулять. І тут хочеться гуляти. Стоянка корабликів. Вже вам їх показувала в день. Ввечері теж непогано. Лунає голосна музика біля кораблів. Це так вони привертають увагу, як у них там весело все, купіть екскурсію, буде тосня. І все таке. І що? І багато хто тут вечеряє. На набережні багато закладів розміщується. А можна щось взяти з собою, сісти просто отак. І тут вечерять. Як варіант. Ввечері кораблики починають підсвічуватися. І це теж атмосферно, можна тут зробити гарні фотки, навіть якщо ви не збираєтесь на ньому кататися. Це місцеве Hard Rock Cafe, я не знаю, чи є в Албанії справжній Hard Rock Cafe, але оцей Rock and Blues, він такий імітує Hard Rock Cafe. Йдемо далі. Що вам ще показати? Ось це точка, де я обрала собі колії з ракушок. І тут, окрім прекрасна шию, є також різні сувеніри саме з Албанії і Саранди. Ось таке коліє, як у мене. Є браслети ще такі. І ось мені подобалися тут отакі гаманці, дивіться, з бісеру. До речі, ціну на гаманець я не дізнавалася, але просто його вже давно тут бачу. Також тут продаються різні отакі прикраси. Це сережки з сухоцвітами. Ми, коли з бабусею тут були, запитували ціни, щось 15-20 доларів такі, не пам'ятаю точно. Ось. Ідемо далі. Знову джелато. Дуже люблю саме таке морозиво. Песик заглядає, як вечеряють люди. Тут багато на набережній саме песиків. Дружок. І це ще не максимальна кількість людей, яку може вміщувати набережна. Татухною. Знаєте, це теж розваги ось такі, як в класичному курортному містечку. Також он чолов'яга продає насіння в стаканчиках, на лавочці сидить. Отже, тут можна знайти собі щось приємне, бо тут багато приємного. Ось тут теж можна дізнатися подробиці саме корабельних турів. Я бачу, щось вони там пропонують, якісь печери поїхати, щось там, цей Ксаміль. Ну, в Ксамілі я була, тобто цей корабель, він теж буде плисти до Ксамілю. Якийсь Mirror Beach. А я у пошуках бажань, чи хочу я їхати на кораблику. Загалом було б непогано, запитаю у своїх, у них декілька днів відпочинку залишається, чи захочуть вони зі мною поїхати. Так було б непогано. 20 євро, бачу, коштує такий денний тур на кораблику. Художник тут малює портрети. На нього Брітні Спірс намальована, напевно, була в Саранді, позувала. Ну, роботи гарні. Ось так багато звуків, багато людей. І в цьому загальному потоці відчуваєш себе піщинкою серед інших піщинок. Як вам атмосфера? Пишіть в коментарях, чи подобаються вам саме ось такі
набережні курортних містечок. Мені подобаються. Тільки тут треба знати, в який бік іти. Тому що інколи здається, що всі йдуть в один бік, а ти проти течії іначе. От зараз саме той момент. До речі, що мені подобається? Майже не лунає мова ворожої країни. Тут є представники, але вони шифруються. Я їх не бачу в великій кількості. І це приємно. Вже трохи темніше, але я маю надію, що вам все-таки щось видно з того, що я показую. Дуже тут розповсюджено така, такий продаж кульок. Ще одна креперія тут є. От тут от пахне завжди приємно. Тут дідусь ввечері робить ці млинчики. Що я не знаю, чи він зараз працює. Оце точка, де стрітфуд албанський. Крепи з різними начинками. Он у нього відро нутелли стоїть, родзинки, посипки різні. Така креперія. 3-4 євро. Угу. Ось начинки, дивіться. Кокосові, бананові. Це ось власник цього представництва млинців на цій планеті. Thank you. Це великий сувенірний магазин. Що ми тут бачимо одразу? Отакі гаманці, 200 лек. Я бачила такі в Туреччині, тут вони, бачите, Албанія написана. 200 лек гаманець. Тут не тільки гаманці, тут багато всього, що вам потрібно буде на відпочинку. Пляжні сумки, капці підводні і все таке. Отакий рушник у мене вже є. Я хотіла рушник саме з албанським прапором. Брала за 600 лек. А тут він теж 600 лек. Купа магнітів і всього іншого. Хочете, покажу? Зараз буду показувати, що тут є. Класична сувенірна крамниця курортного містечка. Від магнітів, запальничок, олії та інших сувенірів місцевого колориту до потрібних речей на курорті, якщо ви їх забули, як от, наприклад, тут можна придбати пляжні тапці спеціальні для моря, що рятують вас від неприємного впливу камінчиків на ніжну шкіру пальців ніг. Коштують тут вони 1000 лек, тобто $10, і ціна ця досить актуальна. Тобто тут, на набережній, ви не переплачуєте за ці тапці, тому що коштують вони так само, як і усюди. Я брала свої в Тірані теж за $10. Також в цьому сувенірному магазині є класика курортів. Це папільнички, запальнички, все те, що ви можете привезти друзям на подарунки. Можна також придбати тут гральні карти, доміно, інші ігри, що можна використовувати на пляжі, в поїзді, в готелі і так далі. Мене зацікавила поличка з котом Олегом. Навіть тут, в Албанії, знають кота Олега з Македонії. Це чудово, ще його родичів тут розмістили. І окрема полиця – це косметика. Мило є ось таке з екстрактом равлика, алоє і з екстрактами всього, чого тільки можливо. Магніти – окрема теж категорія таких товарів, до яких ми звикли тут на курортах. І тут два поверхи цього магазину. Можна навіть одяг собі взяти, окуляри, інші аксесуари. Я приміряла ось таку модель, напишіть, як мені. І такі окуляри коштують 12,5 євро саме тут. Ціни більш-менш адекватні місцю. Зараз час, коли вже засвідчуються вогні міста і кораблів. Повна двіжуха. Ввечері на набережну виставляють багато ось таких LED-екранів, де можна побачити
візуалізацію того, як ви можете провести час в Саранді в день. Тобто ввечері тут продають екскурсії, і люди жваво реагують на ці екрани, зацікавлено. І куди йдуть всі ці люди? Незрозуміло. Але у курортних містечок свої правила. Набережна Саранди мені нагадує також і набережну Мармарису, в якому я була в 17-му році, але досі тепло згадую. Але якщо так глобально брати, то набережні курортних міст, вони схожі між собою. А там он ресторан, і люди вечеряють з видом на воду і з видом на місто. Дуже гарно вогні відображаються у воді. Афіші артистів тут клеють просто на пальми. Ось прийде якась поні. Пальми – це моя окрема любов. Ну, дуже мені подобаються. Вони тут такі розлогі, великі. А я зараз буду думати, щоб мені поїсти. Бо вже і час. Тут багато закладів, як я вже і казала, де можна поїсти. Але треба дивитися рейтинг в Гуглі. Це я так думаю. Тому що багато місць, вони такі суто туристичні і мають не дуже гарні відгуки. Я завітала все-таки до закладу на набережній, хочу з'їсти рибний суп. Дуже хочеться, тому плани на найближчі півгодини такі. А звідси мені якраз дуже класно споглядати за містом, ще й поїм смачненького, це теж непогано. Супчик є і в меню, і в наявності, тому моє бажання буде виконано. Такий вигляд має мій омріяний, просто омріяний супчик. Супчик був непоганим, але порція не дуже велика. Ну так, посмакувала. І можна йти далі. Не провисів той хлопець хвилину 40 секунд, тому, мабуть, пішов потім їсти ось таке м'яке морозиво, яке дуже популярне на набережній Саранди. М'яке морозиво з різними смаками, вишукується черга зазвичай до автомату, і бажаючих спробувати дуже багато. Ви вже мою думку чули, я більше люблю джелато. Але і це смачне, я думаю. І також я повернулася до точки з крепами, щоб спробувати реально ексклюзивний варіант, тому що пройшла всю набережну, більше такого ніде не бачила. Саме на цій точці є крепи з надзвичайною начинкою. Які саме начинки, вже трошки я показувала, але не акцентувала на цьому увагу. Тут оцей майстер своєї справи додає до млинця Бейліс, ром Малібу, а також інші цікаві напої для дорослих. І, звісно, тут є і класичні версії креп без алкоголю, як от з нутеллою, варенням, бананом. І зараз майстер нам продемонструє, як створює свій отакий шедевр. До нього теж зазвичай вишукується черга, але це очікування приємне, тому що аромати від цих млинців
такі приємні простягаються, і можна й почекати свої черги, щоб отримати повну насолоду. Як вправно робить усе це чолов'яга, єдине, що я звернула увагу, він без рукавичок і все таке. Все-таки мій нік в тіктоці ревізор, тому я зважаю і на такі моменти, і не можу не сказати про це, що він отак руками потім гроші бере. Ну, така тут історія з цим, що я можу зробити. Я сама на все це подивилася, а потім їла цей млинець, і все зі мною добре. Тому, хто не ризикує, той не їсть крепу на вулиці. А це створюється саме моя страва – білий шоколад, кокосова стружка і малібу. Головний інгредієнт. Я такий млинець ще ніколи не куштувала. Будемо пробувати дегустувати. Буду куштувати цю крепу. Ви бачили? Вона особлива з малібу. Просто млинець, але з сарандівським присмаком. Класне поєднання смаків. Рекомендую. А на цьому цей влог добігає кінця. Нагадую, що якщо вам не складно, просто тицьте на вподобайку та не лінуйтеся написати декілька слів. Це розвиває україномовний сегмент YouTube. Дякую всім за увагу. Побачимось. Слава Україні!